Великий піст – найдовший і найсуворіший у році. Християни у цей період вшановують 40-денне перебування Ісуса Христа в пустелі, очищують душу молитвою та покаянням, а от тіло – обмеженням продуктів тваринного походження. Я стараюсь не їсти м'ясо, наприклад, тобто взагалі не їсти. Закарпатці переконують, і без м'яса почуваються не гірше. Незважаючи на всі обмеження, меню на Великий піст можна зробити різноманітним і смачним. Господині краю діляться пісними рецептами. То салата вже ж можна дуже багато приготувати. Тоді знаєте, що ще хорошо? От і тикви дуже хорошо. Оце, значить, беремо, ну, як вона по-українськи, гарбуз. І оце верхушек обираємо, і чуть-чуть такої внутрішності вибираємо, і туди різних овочів. Отаке блюдо. Я лечо люблю, наше закарпатське. Навіть без ковбаси воно дуже хороше. Рататуй, щоб є, без м'яса, все як має бути. Тетяна Батин – дієтолог. Жінка розповідає, піст – чудовий спосіб очистити організм від токсинів. Але він вимагає правильної підготовки. Людям поступово слід відмовлятися від вживання м'яса та молочки, а згодом збалансовано будувати меню. Якщо ви раніше не їли багато клітковини, багато овочів і зелені, вам трошки буде не окей, може піддувати. Тому треба поступово збільшувати кількість, почати з тушкованих овочів і поступово додавати вже зелень і якісь такі квашені продукти, якщо цього раніше не було в раціоні. І ще, що важливо, дуже ретельно треба комбінувати свої продукти, щоб була достатня кількість білка. Білок в нашому раціоні забезпечує енергію, підтримує настрій і когнітивні функції. Тож, очевидна його необхідність. Чим замінити такі потрібні організму тваринні білки? Це бобові, самий перший рослинний білок, це буде тофу, це соєвий такий сир, який можна знайти у супермаркетах. Він міститься в горіхах, але горіхи – це такий продукт, який містить ще багато жирів. І ще є в грибах, але там вже в меншій кількості. І, звичайно, в крупах. Рослинний білок трошки менше засвоюється організмом, десь 50-60% порівняно з тваринним. Тому кількість рослинного білка треба трошки збільшити. Варто слідкувати, щоб організм отримував всі необхідні мінерали та вітаміни. Проте лікарі попереджають – піст не для всіх. Відмовитись від цього методу духовного очищення слід людям з підвищеною кислотністю, виразкою шлунку і іншими захворюваннями травної системи. Не радять постити дітям, вагітним, а ще людям похилого віку. З їдою, з травами аліментарного не дотримуємося, тому що ми вже маємо такий вік, нам вже дозволили священники, і ми самі знаємо. А в кінці кінців, то не саме основне, що ми з'їмо, а саме основне, які ми є в своїх помислах, думках, у своїх діях, у своїх поступках, у своїх співчуттях зараз ось такий важкий час, який у нас зараз в країні наступив. І ми вважаємо, що це над усе бути людиною. Віряни не радять перетворювати піст на дієту. Нагадують, це той час, коли очищується душа і звільняється від гріха.